На Суспільному тема дня. Я, ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак, працюємо наживо і вітаємо вас. У Хмельницькому 850 слухачів закінчили університет третього віку. Що це за університет? Хто і навіщо у ньому навчається? Це ми будемо з'ясовувати з Іриною Ковальчук, директоркою Хмельницького міського центру соціального обслуговування. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго вечора всім. 850 випускників. Хто ці люди? Наші хмельничани. Люди, яким старше чоловікам 60 років, жінкам старше 55 років. І які бажають не сидіти вдома, а вдосконалювати свої здібності. Бути межі людей. А університет третього віку, що це за заклад? Скільки він працює? Назвати, що це заклад, це зависоко. Це, можна сказати, такий підрозділ Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування в рамках організації «Дозвілля» для людей такого золотого віку, як ми вже називаємо. Ви так називаєте? Так, так, з метою підтримати їхні фізичні, соціальні, психоемоційні здібності, більше адаптуватись в сучасному середовищі, ну і себе відчувати нестаріючими особами. Скажіть, а місця для всіх вистачає? 850 випускників? Ну, крім деяких одиниць, ми задовільнили всіх бажаючих, які заявилися цього року. Ну, більше чисельність ми навряд чи зможемо збільшувати, тому що в межах цього фінансування. От, але в такій кількості на наступний рік ми можемо надати пропозиції такі ж по чисельності. Але ви назвали цифру 850 осіб. Це дійсно люди, які навчалися, які заяви були. Але взагалі заняття були організовані для 1320 слухачів. Тому що з тих 850 побажали, ну, половина майже приймати участь, верніше навчатись на декілька факультетів. Не лише на одному. Це було дозволено цей рік. Два факультети. Навіть так дозволяється? Навіть так. Не так. Ну, ми маємо такі можливості і вже йдемо на зустріч бажаючим. Минулого року був теж випуск. Скільки минулого року випускників було? Минулого року 420 отримали сертифікати. Знову ж, їхня більша частина продовжувала йти, пішли на ще один рік. Але було організовано заняття, знову ж, цих 420, майже всі відвідували ще одні факультети, між іншим, не лише один, тому нам прийшлося організовувати, знову ж, роботу груп для більшої чисельності, там було 750. В університеті третього віку 17 факультетів, так? Так, цього року 17 факультетів, на два більше, ніж було минулого року. Так, і з'явилися нові факультети, це які? Агроландшафт і малювання. Ну, агроландшафт ми давно мріяли, не могли знайти викладача, бажаючі були, а от вже 18-19 навчальні роки був, досить хороший викладач, це факультет роботу свою розпочав. А от малювання теж новий, теж багато. До речі, ми починали з одної групи, а закінчили навіть дві групи, тому що забажали іншого викладача. І ми от пишаємось роботою цього факультету, тому що я вважаю, ті, хто були в нас на випуску або бачили виставку, яку підготував цей факультет, ну, я думаю, це була найкраща мотивація про те, що потрібно йти і робити. Тому що там люди, які навіть вони не підозрювали, що вони можуть щось творити, малювати або у інший спосіб робити, вони переконалися, що це можна. Це був наочний приклад так, того, що да. Можна в собі віднайти такі. Ми всі здивовані, да, що це можна навчитись малювати з любим почерком, з любими здібностями. А з яких факультетів починали свою роботу минулого року? Ну, починали роботу, основні бажаючі були на факультет основи володіння оргтехнікою. І в нас на сьогодні це найбільший факультет, 15 груп на цьому факультеті. Да. Ну, таке життя сучасне. Люди хочуть володіти оргтехнікою, спілкуватися з її допомогою своїми родичами, які за кордоном. Ну, і так бути сучасними. Не втрачати.
два нових факультети, ну, напрямки навчання, як ви назвали. Чому виникла така необхідність? Люди приходили і говорили, що вони хочуть навчатися? Так, ну, і люди такого віку, майже всі мають якусь там десь грядочку чи дачу, і їм це і цікаво, тому що не тільки хлібом насущним, але й хочеться, щоб це було гарно, цікаво, і такі навики всім потрібні. От. А малювання, ну, це теж творчість. Це реалізація творчої здібності, які в основному життя не вдалося реалізувати. А крім малювання, ви кажете, охоче займаються і, напевно, і роботі з комп'ютером, з оргтехнікою. А крім цих напрямків, ще чим охоче займаються? Ну, дуже популярні, навіть вже, можна сказати, на друге місце після оргтехніки вийшли факультети іноземних мов. Англійська, німецька, польська. Була, так, одна група української була. У нас вже навіть більше груп англійської мови, польської груп збільшилась кількість, а на наступний рік у нас навіть є пропозиції італійської. Не знаю, якщо знайдемо викладача, якщо набереться 15 чоловік, тому що групи у нас по 15 чоловік і не більше, щоб легше було працювати, то я думаю, що ми зможемо і таку пропозицію надати майбутнім слухачам. З нинішніми студентами університету поспілкувалася наша колега Леся Боровець. Давайте подивимося і послухаємо, чим вони займаються і для чого. Дробот навчається на факультеті основ володіння оргтехнікою. Другий рік вивчає хореографію та мови. Планує навчатися наступного року та вивчати кулінарію та дизайн страв. Я сама по професії музикант і масажист, і тому я знаю, що для того, щоб багато мати енергії, щоб на кожний день, на весь день вистачило її, треба поповнювати її. Природи та одно. А то, що ми общаємось і вивчаємо щось, це зовсім інше. Все життя займалась творчістю Катерина Череватенко. Каже, замолоду танцювала, співала в народному театрі. Навчається на фольклорному факультеті, вивчає хореографію та живопис, співає та грає в театрі. Планує продовжити навчання наступного навчального року. Знаєте, якось я довго засиділася вдома, і мені здається, ніяк стала якось себе реалізувати, туди хожу, якось швидше життя почало йти, інтересніше стало мені в цьому займатися. Там. І я себе відчула молодою, хоча мені вже 70 років, а я дихаю, літаю на крилах. В університеті третього віку 1320 слухачів. З них дипломи сьогодні отримали 850. Знання студенти здобували на 17 факультетах. Серед яких новинки – агроландшафт та малювання, розповідає директор Хмельницького міського центру соціального обслуговування Ірина Ковальчук. Найбільші – основи володіння оргтехнікою, 15 груп, основи збереження здоров'я, мови – англійська, польська, німецька, українська, історія України, фольклор – факультет, психологія – це найбільші. Хореографія, ну і інші. Найстарший у нас 1930 року слухачка. І ще є 7 чоловік 34-го, 36-го, 37-го років. Ірина Ковальчук каже, під час навчання учні здобувають навички сучасної комунікації. Мета, навпаки, підвищити комунікабельність наших слухачів, йти в ногу з сучасним життям, не бути одинокими. Спілкуватись, розвивати нові таланти, які ще не були за основний вік розвинуті, тому розвивати їх в свій золотий вік. Навчання, воно зупиняє старіння, воно зупиняє деменцію, воно є профілактика всім іншим старчим хворобам. І це розвиток. Для вступу необхідно принести копію паспорта і пенсійного посвідчення та написати заяву. Вік абітурієнтів не менше 55 років. Заняття безкоштовні, відбуваються раз або двічі на тиждень по півтори години. Такі жінки навіть не соромляться говорити про свій вік, як їхні комунікативні такі навички, вони покращуються після занять. Стільки ідей, от буквально після цього випуску прийшли з новою ідеєю, давайте будемо реалізовувати. Причому об'єднуються слухачі декількох факультетів. Факультет малювання і от факультет фольклору, та пані Катерина, яка говорила, прийшли з пропозицією заснувати
драм-кружок. Ну, можливо, це в перспективі буде і факультет акторської майстерності, якщо ми знайдемо викладача, да, є такі бажаючі, але почнемо з гуртка. І от вони надихнулись знов інсценувати ситуації в житті, і п'єси, і класичні п'єси. Ну, подивимося, що з того буде, так що всі ж бажаючим, хто навіть не факультет, запрошуємо до прийняти участь у нашому новому починанні. А хто викладає у вашому університеті? У університеті викладає 21 викладач. Це люди-викладачі різних структур, і університету, і профтехучилища, і є викладачі з школи, але є й приватні репетитори. Але наша основна вимога – це те, що викладач має бути цікавий групі. Якщо стосунки не складаються, ми прощаємося. Так, хоча таких випадків в нас не було, що ми не були задоволені, тому що викладачі вражаються вдячністю наших слухачів. Змушена вас перервати трошечки, бо в нас є дзвінок від глядача. Будь ласка, слухаємо вас. Мене запитання до Ірини Ковальчук. Вона нещодавно, кілька хвилин тому, сказала про те, що не всі студенти, не всі можуть мати можливість стати студентом університету. І сказала про те, що деякі одиниці не змогли цього зробити. Кого вона має на увазі під словом одиниці? Ви неправильно трошки зрозуміли, не змогли стати, а не всі до кінця відвідували заняття з різних причин. Деякі працевлаштувались, деякі по стану здоров'я не змогли до кінця пройти весь курс навчання. Оце я мала на увазі, можливо. От. Ну, а кому, якщо тих, кого ми не прийняли, якщо вас цікавить, це дійсно було два чоловіка таких, які дуже просилися, але двоє з них, вони не були мешканцями міста Хмельницького, тобто у нас приписка тільки, тому ми запропонували, можливо, в районах допомогти організувати. І були такі, які просто ще не досягнули віку, там жінки приходили, не досягнули 55 років, і все. Ну, тобто такі є обмеження. Так, жінки 55 років і прописка міста Хмельницький. Звертаються до нас багато, звертаються з районів, і ми не проти попрацювати з обласною державною адміністрацією, щоб допомогти заснувати подібні факультети, як назвати, чи заняття по районах. І це не так важко, так як спочатку здається. Дякуємо нашій глядачці за запитання, але ми повернемося до нашої розмови. Ви говорили про те, що дуже ретельно підходити до вибору викладачів, бо це, зрештою, і психологічний комфорт якийсь, так. І, напевно, що в обстановці, коли є довірливі такі стосунки, і навчання проходить краще, засвоюється знання. Можна я два слова дати? Так, будь ласка. Тому що це основне. Ну, як ми говорили, мета даного заходу, проєкту, да. Це дійсно, щоб людям було комфортно. І тому викладачі привикли працювати, там от є програма Міністерства освіти. Її потрібно дотримуватись, вчити в таких офіційних учбових закладах. У нас трошки не так. Ми просимо всіх викладачів... До речі, хотіла вас спитати, а за якою програмою ви вчите? Програму ми підбираємо по бажаннях групи, можна сказати. І тому ми дуже просимо викладачів підлаштовуватись під групу, що їй потрібно. От, наприклад, там от правознавство. От є там своя програма була. Але людей цікавить сучасне законодавство, зміни в пенсійне, субсидії, інші правові моменти. Тому, в першу чергу, те, що потрібно групі викладача. І ми навіть групи намагалися формувати за інтересами. Ніби дисципліна називається і однаково, але в різних групах по-іншому. І от ми зараз трошки маємо таку невеличку, ну не скажеш проблему, але завдання. У нас настільки зріднюються викладачі з слухачами, що в нас тут два викладача, ми запитуємо, ви будете наступний рік з нами працювати? А вони кажуть, якщо мене лишається ця група, яка була в попередній, я буду. Так, то ми мусимо зараз шукати чи нових викладачів, чи в інший спосіб вирішувати цю проблему. Гаразд. Ви сказали, що найбільша чисельність у групі студентів – 15 чоловік, а є менші групи?
Ні, щоб група пішла на старт, почала навчання, це 15 чоловік, не менше. Просто на протязі року буває один хворіють, не приходять. І тому десь хтось є, в нас такі приклади до основи володіння агротехнікою, що ми групи приходили люди, які ми бачили, що їх рівень підготовки такий дозволяє навіть посередині навчального року війти в групу і нормально себе відчувати. Ми так підкріплювали групи. Ну, це таке не масове. Як студентам дається навчання? Ну, по-перше, в нас немає оцінки знань. Так що про це турбуватись абсолютно виключена будь-яка оцінка знань. І домашні завдання? Ну, домашні завдання, сказати, що зовсім немає, вони є. Є. Але, знову ж, це добровільна річ. От, ну, наприклад, факультет крою, ремонту, пошиття одягу. Ну, як же ж, без один практики. Раз на тиждень, да, і, до речі, ну, вже хто був на виставку, бачили, які моделі демонстрували. Та це просто і бажання є. Це виходить, що це воно не примусово, воно в задоволенні ці речі робляться. Далі, от іноземні мови, англійські, теж, знову ж, дається, тому що ж на протязі тижня потрібно повторювати, щоб його не забутись. У нас от трошки з хореографією є бажання двічі на тиждень організовувати заняття, то ми по деяких групах... Себе в формі бачимо, тримати, так? Так, щоб от десь забувається... От. Тому ми не оцінюємо знання. Як дається, не є це нашою метою, якимось критерієм. От. Наш критерій – те, що є бажання. Що люди йдуть, і як ви вже були, хочуть і на наступний рік. І тому ми навіть зразу не можемо дати слово. Да, ми вас там на 10 років вперед. Студентів цікавить процес. Напевно, ну, процес і результат теж. І результат, результат теж. Да, в нас є такі вимогливі, особливо чоловіки, що я, мені з цією групою вже не цікаво, я хочу вищого рівня. Гаразд, а якщо немає оцінок, як можна оцінити результат? Ну, оцінити результат для нас – це відвідування. Відвідування є, і те, що є бажання йти далі, і йти на інші факультети нові, це вже результат. Далі те, що люди знаходять нові знайомства, вони спілкуються, вони об'єднуються, вони от групи в нас об'єднуються, йдуть далі випускні святкувати спільно там по своїх можливостях. Те, що приводять своїх знайомих, те, що приводять викладачів, те, що, знову ж, самі планують і організовують заходи, розважальні заходи. Те, що, от, те, що я говорила на початку про драматичний гурток, якщо учасники факультету малювання, слухачі, прийшли і сказали, що ми будемо оформлювати декорації для майбутніх вистав, я думаю, це теж результат. Так. І те, що є бажання далі людям зростати. Ті знання, які отримують ваші студенти, вони якось застосовують на практиці? Можливо, вони десь працевлаштовуються? Небагато, декілька чоловік у нас працевлаштувались. Ну, як? Десятка-два. Я не знаю, чи це багато чи мало. От. А те, що вони, знову ж, спілкуються на рівних з родичем, використовуючи оргтехніку, те, що вони, навіть от ми говорили про сплату комунальних послуг, що у нас є така, ми відкриваємо кабінети, особисті кабінети для сплати комунальних послуг. Ці наші слухачі, вони цим володіють, хто не може, ну, не зразу володіють, але у нас кожного першого числа бажаючий приходить по відкритому своєму кабінету, передає свої показники і робить звірку даних по комунальних платежах. Ну, тобто, є де застосувати ті знання в побуті, наприклад? Ну, звичайно. Оформлення, от, знову ж, дизайн і малювання. Оформлення власних приміщень. Нам допомагають і оформити наші приміщення терцентру, дарують екібано, малюнки, розписи, витинанки. До речі, навіть люди, я просто була вражена, людина з глаукомою таку витинанку цю чудову зробила на тему, новорічну тему, що це вражає. Або батік. Холодний батік, людина другої групи інвалідності, робить такі речі. Ну, вже це прикраса, це і одяг, це і практичні, зі старих речей, такі шиють сукні, що дивуєшся. І скільки таких людей, які відкрили в собі такі от творчі здібності, таланти, можливо? Ну, так сказати неможливо, скільки таких. Я думаю, що всі.
Минулий рік, я думаю, що всі відкривають в себе додатковість. Це однозначно. Тому що вони не соромляться. Вони не соромляться бути акторами. Вони не соромляться бути моделями, ставати на подіум і демонструвати свої наряди. Минулого року у нас був випускник, чоловік, який пошив джинси своєму внукові і внучці спідничку. Ми його виводили на подіум. Чоловік, який ходив і не пропустив ні одного заняття крою життя, крою та пошиття одягу. Ну, це теж практично, і тому, знаєте, оцінити, ну, по-перше, ми не кожного з такої чисельності знаємо, щоб порівняти, що було і що стало, що було, щоб так от оцінити, там, вказати якийсь відсоток, решта. Але в нас такий, ну, раз скажу вже, один негативний випадок, ну, така думка, що всі хоч і світяться. Одне тільки сказала, так, по психології мені вже треба щось далі йти, іначе я не втрачаю час, чи я буду ходити, чи не буду ходити. От такі просто вимоги вже йдуть, не то, що незадоволення. Ви мені скажете, коли будуть такі теми, то я на ті теми буду приходити. Якісь такі заходи організовуються, ви вже так трошечки торкнулися цього питання, і покази мод, можливо, далі. Швачки навчаються. Так, да. Ну, ви, можливо, теж бачили, в нас був такий показ мод, «Стиль і вік» називається, так, де ми спільно робили, можна сказати, з підручних матеріалів, що було, моделі. Ну, саме основне, що ці жінки себе навчалися місяць дефілірувати по подіуму. І їм це вдалося, і носити ті наряди, які ми робили, які ми спільно виготовили. Ну, у нас заходів багато є. Організація, вогники, будь-яке дозвілля, ігри, Новий рік, костюмовані бали-маскарати. Ну, і багато-багато що перераховувати. Наступного року університет знову прийматиме студентів? Так, вже відкритий прийом заяв. Можна звертатися, наступний, так? Да. Ми в змозі на сьогодні, всі факультети, про які ми сьогодні говорили, ми вже готові розпочати роботу. Плануємо два додаткові факультети, готуємо разом, і християнська етика. Це теж є бажаючі. Ну, італійська поки що під питання, ми ще не готові, тому що немає викладача. Ну, ви працюєте над цим? Звичайно. Ну, як буде повна група, йдемо паралельно. Ви забезпечені всім необхідним, оргтехнікою, якимось матеріально-технічне забезпечення, як ви оцінюєте? Да, ви знаєте, дякувати от міському бюджету, міській владі, нам зелена вулиця у всіх наших проханнях. Звичайно, ніколи не буває досить. І хочеться все більше і більше. Ми дійсно кожним роком все більше і більше купуємо, що потрібно. Ну, от оргтехніка в нас забезпечена комп'ютерами, ноутбуками, роутери. Фарби ні. Ми на початок фарби придбавали, але це вже персонально, так як от в школах мистецтв, так і це вже. Але мольберти з планшетами ми купили. А решта вже самі купують наші слухачі. Ну, є все. Для крою шиття повністю є, є швейна машинка, є праска, ну, не буду переховувати, дошка, ну, все такі, як в школі, підручні матеріали, в нас теж є телевізор, ну, десь з проєктором у нас є трошки вже, він сяде за цей рік покупати, ну, цьому кінця не буде оновлення, але тут нема що на що жалітися, це ще наше місто дуже хорошо в цьому живе. Напевно, перед початком навчального року, який щойно завершився, ви якісь плани будували, щось планували, все вдалося зробити? Ну, я навіть би сказала більш, ніж. Тому що ми не планували таку чисельність, ми не думали, що ми зможемо. От, але в той же час вдалося стільки організувати. Я кажу, ще раз повторюсь, малювання нас вразило. Ми думали, та таке там вже в такому віці. От. Агроландшафт, нас теж вразу багато бажаючих. Оргтехніку групи збільшували до останнього місяця навчання, залучали людей. Організували навіть приватні уроки, не приватні, а такі індивідуальні уроки роботи з гаджетами. Це за бажанням чи це в плані було? Ні, це було не так в плані, як просто от є людям бажання, ну потрібно допомогти, ну потрібно консультувати, навчати. Тому в нас таких от, ми скажу, суворих планів, як такових, не може бути. В межах бюджетного фінансування ми вже дивимося, що ми можемо організувати. Так. Тому що от навіть ті пропозиції плануються по сьогоднішній потребі. Люди виявили бажання, і ми тут же міркуємо, як це їх задовільнити. Пані Ірино, скажіть, а у нашій Хмельницькій області десь реалізуються подібні проекти? Можливо, вам відомі ці?
Ну, до нас в Хмельницькій області до нас приїжджав волонтер з міста Кам'янця-Подільського. Вони теж це називають університетом. Але це в них такі загальні лекції на тему, ну я не знаю, яку там періодичність, тому вони дуже досить детально вивчали наш досвід. Ну, по Україні місто Дніпро має університет. До речі, ми запрошені в червні місяці на конференцію загальноукраїнську щодо досвіду по діяльності університету третього віку. Досвідом. Звичайно, так. Коли ми приїдемо, ми зможемо більш ширше вже тоді сказати, а що можна ще. Що ви хочете коротко, бо час у нас вже завершується. Що ви хочете сказати, хотіли би сказати майбутнім слухачам університету? Можна я скажу такими рядками, наскільки зможу згадати? Так. Студентами лишайтесь, званням оцім пишайтесь. Студентами лишайтесь, у юність повертайтесь. Радійте цьому святу. Прекрасні слова. Дуже вам дякую за таку поезію. На завершення дякую вам за те, що допомогли нам з'ясувати, що таке університет третього віку. А телеглядачам і слухачам, які будуть слухати радіоверсію «Теми дня» в ефірі Українського радіо Поділля Центру, дякую за увагу. До побачення. Хай щастить!